Якщо ти хочеш дізнатися, який штраф за несплату ЄСВ, дивись це відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. Я допомагаю будувати компанії з юридичної точки зору. Допомагаю з податками, реєстрацією, веденням та припиненням компанії, з договорами та іншими супутніми юридичними послугами. Якщо тобі це цікаво і хочеш отримувати актуальні юридичні поради для підприємців, підпишись на цей канал. А тепер щодо штрафу по ЄСВ. ЄСВ, починаючи з 2017 року, стало актуальною проблемою для багатьох ФОПів. Оскільки з 2017 року обов'язково платити ЄСВ навіть сплячим ФОПом, а про це багато хто не знає. В інтернеті та й в моїй практиці вже є багато випадків, коли фізичним особам підприємцям, які є сплячими, приходять штрафи у розмірі 15, 20, 25 тисяч гривень за несплату ЄСВ. Такий штраф приходить в зв'язку з тим, що починаючи з 2017 року, незалежно від того, чи фізична особа підприємець спляча чи активна, і взагалі незалежно від її фінансового стану, зобов'язана платити ЄСВ у мінімальному розмірі, тобто 22% від мінімальної заробітної плати. Якщо таке ЄСВ не платилося, то очевидно, що прийде штраф. Такий штраф до ФОПа 100% прийде рано чи пізно, тому що строку позовної давності по стягненню ЄСВ немає. Вимогу можуть пред'явити і за 5, і за 10 років. Штрафи за несплату ЄСВ встановлені в Законі про ЄСВ, а також в Кодексі про адміністративні правопорушення. В Законі про ЄСВ згадується про декілька штрафів. Зокрема, у випадку несплати ЄСВ до 2015 року штраф становив 5% від суми такої несплати. Вже починаючи з 2015 року штраф за несплату становить 10%. Якщо ЄСВ взагалі не сплачено або сплачено не своєчасно, то у разі здійснення перевірки податкової штраф може бути накладений у розмірі 20% від такої несплати. Крім того, Закон про ЄСВ згадує про пеню за кожен день прострочення несплати ЄСВ. Вона становить 0,1% за кожен день прострочення несплати ЄСВ. Кодекс про адміністративні правопорушення також встановлює і штраф за неправильне ведення звітності щодо ЄСВ. Він становить від 136 гривень до 255 гривень. Звертаю увагу, що підставою для накладення штрафу за несплату ЄСВ є акт податкової перевірки. Це означає, що якщо податкова не провела перевірку, то штраф за несплату ЄСВ накладений не може бути. Проте, якщо є акт податкової перевірки і там було виявлено порушення в цьому акті, то штраф обов'язково накладуть. Якщо в тебе є якісь запитання щодо несплати ЄСВ або штрафів щодо ЄСВ, ти можеш сконтактуватися зі мною за допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Посилання я залишу в описі під відео. Так само обов'язково залишай свої коментарі. Я обов'язково відповім. Постав цьому відео лайк, підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось в наступному відео.